Так, друзі, дуже відповідальний момент, я вам зараз покажу. Бачите, все парить, я не знаю, на камері це буде так же видно. Сонечко вийшло, і це означає, що зараз я йду перевіряти, як буде працювати моє опалення від сонця, від панелей. У мене є 3 години, поки сонечко буде йти от оттуда, так, отак от до тої гори. Бачите, як воно сильно парує. Тобто сонячна інсоляція зараз дуже-дуже висока. Йдемо на котельню, посмотримо, що відбувається в мене з самим котлом. Тому що я сам, до речі, ще не бачив, як це працює. Дуже цікаво. Бачите, як? Оттуда я, мабуть, покажу вам звідси, щоб сонечко. Бачите, яка сильна инсоляция. То есть это все идет испарение, поднимаются вот эти вот хмары. Так, що у нас, як кажуть, по ходу п'єси панельки відтаяли, трошки там є роси, але ця частина, здесь 2 стрінга, вони в паралелі, і зараз вже йде сюди потужність і трошки йде сюди. Ну вот самый будет пик, это где-то, ну вот так, наверное, плюс-минус. Так, ну дуже цікаво, що ж у нас там происходит. І заодно ми перевіримо, як в день йде у нас. Ой, тут взагалі дуже багато. Значить 2,29%. Почти 8 кВт в мене йде генерація. Бачите? Тобто сьогодні я заряжу всі. Так, що у нас тут цікавого? Ух! Вот это добре. Добре. То есть сюда мы сейчас, скажем так, дуже-дуже класно нагрівається. Скільки у нас? Майже за 50 градусів. До речі, це можна вирахувати. Скажу вам так, що при самотеке, при 32 трубе, на самом деле здесь 35, ну 32 миллиметра, у меня при такой разнице температур, здесь у меня 30, а на выходе 50 градусов, то до 2 литров в минуту у меня сейчас идет вот такое вот движение. То есть я сейчас в бочку подую 2 литра с температурой 50 градусов. То есть дельта 30 градусов. Я уже даже не могу взять. Зараз у мене йде сюди на опалення, бачите, 3 кВт. Вот. 3 кВт, это показує, що 40%. Ну, нам важливо ці вот цифры. 3 кВт у меня идет нагрева. То есть я сейчас использую 3 киловаттный, грубо говоря, тен. Здесь 6 киловаттный. И у меня идет такой вот подогрев від солнца. А входящий у меня 30. 52 градуса, входящая 30. 3 киловатта оно идет. Что вам сказать? Конечно же, с такой вот, скажем так, энергией бочку нагреть будет дуже-дуже просто. Ох, боже мой, тут вообще бомба. Посмотрите, що твориться, як воно гріє, як воно все це нагріває. Уявляєте, як дуже, це дуже-дуже природне, це все натуральне, як воно працює. Тобто у нас настолько энергии над небом, и она может быть безкоштовная. Почему мы не можем ее використовувати? Ну это ж просто подарок природи. Будемо тестувати далі все це, посмотрим, що це вийде. До речі, теж скажу вам, що не так все гладко. І, до речі, тиждень в мене не було сонечка. Його було дуже мало. Було 1,8 кВт за день, було 2 кВт. Я зараз теж це все покажу вот, на графіки. Це буде вам видно. І ви зможете спрогнозувати або примерно прикинути, що треба для того, щоб
самостійно обслуговувати повністю свої потреби. Я не говорю, що ви можете отаплювати котеджі, але це все залежить від того, скільки у вас буде панелей. Якщо їх буде дуже багато, понятно, можна це накоплювати і віддавати вже пізніше. До речі, я теж зараз шукаю, ну, скажімо так, ізучаю спосіб, яким можна накопичувати тепло і віддавати його взимку. У мене є прорахунки, скажу так, дуже цікаві цифри. Понятно, що все це займає час, ресурси, але якщо ви це один раз зробите, це може бути на роки, на сотні літ. І я не знаю, я винашую цей план, він теж він коштує. Він, до речі, коштує від 5 до 15 тисяч доларів. Від 5 до 15. Але ви становитесь незалежними і у вас з'являється опалення, яке може віддавати довгий час взимку. Тому дуже цікаво, багато речей я вивчаю, буду з вами ділитись цим і щось по своїм можливостям пробувати. Також ви можете приєднуватись до мене, допомагати своїми порадами, моральною своєю підтримкою, будь-як. Так, пойду покажу вам графіки, друзі. Дуже цікаво, що відбувається зараз і що було на цьому тижні. Йдемте до комп'ютера. Так, друзі, зараз ми возле комп'ютера. У нас в цей час, бачите, це якраз обновлення происходит кожну хвилину. 6,38 кВт у нас падає від сонця. Бачите, це наскільки у мене вже заряджені батареї, скільки у мене потреблення хати. От. Мережі в мене немає, ви знаєте, але я потім щось придумаю, там можна ще підключити окремий якийсь інвертор і так далі. Але нас цікавить от цей от графік. Це у нас листопад. Листопад починався, бачите, 18 кВт, 16, 18, чи 10, 12, даже 30 було. І даже 30 було кВт. 23, 8, 6, там где хмари 6 кВт, ну то есть меньше 6, но тут уже почалось, бачите, 3 кВт. Такие дни, которые пасмурные, дождливые, потом 4 кВт. Вот в эти дни мне не выстачало электроэнергии, то есть я тратил то, что зарядив по предыдущему дню. Але весь листопад я взагалі майже сидів без генератора. І з 24-25 почались вот эти вот дуже погані дні. Бачите, 1,5 кВт, 4 кВт. Было какое-то сонечко, 11 кВт, опять 3 кВт. І тут пішов уже спад. І він зараз в грудні теж має таку от дуже погану погоду. І в ці дні моя електростанція, вона вже не виробляє достаточної потужності для того, щоб можна було обеспечити будинок. Либо я сиджу на своїх акумуляторних батареях, які я зарядив в попередні дні, либо же запускаю генератор, то що мені менше всього хочеться. От. Но якщо б було б вот так, як зараз, то, повірте, можна було б і опалюватись за счет этого сонця. Якщо поставити ще одне поле, то би зараз в мене було б 6-8 кВт в годину на опалення. І я вот это вот ще одне місце розпланував теж під панельки. Отак от їх продовжити. І в принципі вони будуть для того, щоб в
короткий час можно было сгенерировать максимальную потужность, чтобы забрать максимальное тепло від сонця, електроенергію і тепло. Тому майте на увазі, це дуже важливо. Пізніше, я думаю, ми це будемо робити. Я не впевнений, що в цьому році буде у мене можливість тут щось зробити. Але хто знає, ви знаєте, коли нічого робити, і у тебе, як говориться, ти повен сил, то чому б і ні. Що у нас зараз? Давайте посмотрим. Так, і зараз від этого сонечка 2,7-2,8 кВт залітає в бочку. Суммарно ми вже 2,2 кВт залили. Скажу вам так, що 2,2 кВт в моїй бочці це майже нічого, тому що суммарно у меня 83 кВт тепла. И тены примерно так и дают. 1 кВт тепла переходит, 1 кВт электроэнергии примерно переходит в 1 кВт тепла. А у меня дельта, то есть 20 градусов, если я нагреваю бочку до 80, с 20 до 80, это важливые цифры. Это 60 градусов дельта. Это будет 83 кВт тепла. Якщо я помиляюсь, теж напишіть, тому що цифр в голові дуже багато різних. Вот. І виходить, щоб накопити 2 кВт, уявляєте, скільки годин мені треба. Якщо б було б зараз не 2 кВт, а 8 або 10, то, понятно, тот би котел би розривався, тому що за 80 кВт теплової енергії при 8, это 10 годин ты зарядил бочку. То есть 5 годин это половина. Это тоже дуже добре, потому що це все розход в опалювальний сезон дров. А навесні, на осені це вообще без дров, тому що этого будет вистачати. Так що, вот такі от, друзі, цифри, така інформація. Будемо спостерігати далі, щось робити, щось вираховувати. Дуже важливо все розуміти. І я потрошки буду щось вивчати і з вами ділитись. Щось ви мені будете допомагати і радити. Так що, друзі, розвиваємось вместе далі. Як кажуть, ніколи не пізно вчитись. І дуже багато ви даєте порад. І знаете как, давайте вместе становиться более разумными и более экологично относитесь до природы взагалі. Ну і по-доброму один до одного. Так, друзі, зараз вже кінець дня. Бачите, сонечко отак от йшло, доходить от до того горба і потім десь от там воно в мене зникає. Панельки сьогодні в мене відпрацювали, ми побачимо, як вони це зробили. Буде дуже цікаво, що ми сьогодні змогли згенерувати. Пам'ятаєте, зранку там були тучі, сонечко почало виходити, вроді голубое небо, а потім з'являються тучі. Вони з'являються, мені здається, тому що йде іспарення і от вони якось там накопичуються. А зараз там така ж ситуація, і тут була така ж ситуація. Тобто в цей перехідний період в осені йдуть от ці от температурні зміни, нагрів, остивання і щось парує. До речі, ви бачили, як парує у мене от этот горб. Я, може, в чому-то помиляюсь. Якщо хтось знає ці відповіді, напишіть мені. Дуже цікаво. І зараз ми пойдемо перевіримо, що твориться у нас на інверторі, скільки ми змогли згенерувати. Я не знаю, був мороз, я бачу тут эту гусеницу, ну просто пройти не мог.
чтоб ничего и... Просто аж прямо сбился с речи. Ты кто вообще? Откуда ты? Как ты вообще могла тут з'явитись? Така пухнаста. Мені казалось, що всі вже спять, всі ці насекомі. Ну, як ви бачите, як що сонечко, то все оживає. Окей, трошки відволіклись, йдемо далі в котельную, посмотрим, что у нас на инверторе, посмотрим по приложению, сколько я сгенерировал свой теплоаккумулятор энергии. И потом посмотрим уже график. Я думаю, будет цікаво, и мы побачим вообще какое-то изменение, щось получилось, влияет оно на щось чи ні. И це у нас даже не было никакой следующей итерации, то есть обновления ни в панелях, ни в чем. Зараз в мене 69% заряженной батареи, и за сегодня 18,4 киловатта, скорее всего будет 19 киловатт я заряжу. Теперь самое цікаве, що змінилось в бочці. Ми побачимо все на графіки. Я просто зараз покажу, що в мене на термометрі. Бачите, температура 32 или 33 градуса. Но не звертайте на це увагу, то есть нам ліпше, щоб вона стояла на місці. І це дуже важливо, тому що в мене йде потреблення гарячої води в пол і охлаждення, яке поступає знизу. А от звідси ми подогріваємо і вертаємо сюди вже подогрету температуру. Бачите, температурка у нас там 40 градусов, а тут 33. Значит, у нас еще есть нагрев, который идет вот отсюда и возвращается у нас в пол. Зараз мы еще посмотрим, что у нас по приложению идет. Так, зараз что мы маем, друзья? У нас идет генерация 400 Вт, ну плюс-минус. Вот, то есть до полкиловатта она заливает. За сегодня 8,7, почти 9 киловатт электроэнергии я потратил на нагрев. То есть у меня 9 киловатт тепла залетело. Температура нагрева наверху сейчас показывает 36. Немножко у меня там есть какая-то разница. Вот. 31 это температура радиатора на контроллере. Вот. И вот это вот график, который за сегодня выработан по годину. То есть в 8 утра я выработал, видите, вот здесь там 100 Вт, потом там 300, полкиловатта, потом 2 киловатта за час. И дальше было на увеличение. Потом идет сейчас на спад. Пиковую мощность, которую я сегодня наблюдал, я бачу 4,7 киловатт на контроллере, что он показывал. Ну вот, теперь можно уже иметь какие-то данные, примерно прораховывать час. Мы сейчас все побачимо в цифрах, на графіки, то есть візуально. Прикинем, що воно нам дало, і зробимо якісь висновки. Хотів вам сказати, що 22 грудня це у нас буде день, який день равно как бы день зміни, то есть зміни світового дня. І кожний день слідуючий він буде додавати плюс 4 хвилини до дня. То есть потом идет дни начинаются увеличиваться. Да, будет мороз, но в принципе для сонечка мороз. Главное, чтобы не было туч. Для нас это время, это просто будет самое то время, когда можно будет генерировать нормально и получать достаточно энергии. Так, идем для компьютера. Так, итак, друзья, давайте подивимось графики. Здесь в 11 годин почався вже нагрів того, що в мене є. Температура 31 градус, 11:30, и пошла уже генерация через инвертор DC-DC, и идет нагрев. Потом тены начинают немножко 14 часов проваливаться, ну, температура на них, и уже смешивание начинается чуть меньше, идет провал,
И потом уже естественная стратификация добавляет ту температуру, которая у нас уже была вот здесь. То есть вверх перемешивается с низом. Датчик у меня стоит внизу, поэтому колотены выключились. Температура вот она естественная, которая уже без подмешивания, скажем так, она показывает такую, як вона є. Тобто я би от з 30 градусів упав би до 28, там 29. Це, кажется, так вот здесь 1 градус на этой відстані с 11:30 до, скажем так, вот, до 15. Але я с 11 часов, ну, грубо говоря, с 11 часов у меня не было расхода, потому что у меня же есть потребитель, теплый пол, и график на самом деле он был бы ниже, чем вот это вот остывание котла. Бачите? Вот это вот синий график, це остывание котла. Якщо не было подогрева, вот эти графики, они практически идут параллельно. Что котел, что вот эта красная линия від хати. Але в цей час я, от видите, витримав одну і ту ж температуру на протязі 4 годин. Тобто 4 години в мене нічого не вихолоджувалось, а просто я підтримував таку температуру, як в мене є мого будиночка. Давайте сравним графики. Тут у меня графики, которые идут за тиждень. Ну, возьмем, я здесь кое-где экспериментировал, тому немає сенсу всех их, скажем так, показывать. Возьмем, например, ну вот такие примеры, бачите. То есть вот температура идет котла, синяя выхолаживается параллельно практически с температурой опалення в домі. То же самое, бачите, котла в домі. Тут уже коли я підключив, нормальний був повноцінний день, вже все, я почалася підтримка, бачите. Якщо тени були б мощніше, то у мене був би ще рост. Взагалі, класна штука. Итак, друзья, давайте подытожим, що нам показали графіки. Ці графіки, вони дають загальну картину і дають нам можливість аналізувати і прогнозувати, в який час ліпше включати, або в який час ліпше вмикати тепловий насос, коли ліпше користуватися дровяним котлом для опалення. Звичайний день, в цей час я в принципе уже запаливал котел, то есть там 12-11 годин, чтобы меньше греть теплоаккумулятор. А зараз от якраз майже в 4 години я закину дрова, також закину дрова, але 100% це буде менше. До речі, я забув сказати вам, що сьогодні ці панелі згенерували більше 10 кВт, тобто 11 кВт електроенергії. Уявляєте, 11 кВт енергії, тепловий насос з коефіцієнтом 4. Тобто я зміг би в бочку закачати до 40 кВт теплової енергії. І 40 кВт це половина ємкості, теплової ємкості мого теплоакумулятора. Це дуже-дуже класно. А летом можно переключаться на эти же тены и также обогревать эту бочку и дальше раздавать теплоноситель для водопостачання горячего. Не знаю, обогрев летом не треба. Понятно, що в Африці теплої поли не треба. Але хто знає, може кому-то і треба. Хоча в Карпатах вночі дуже-дуже холодно. Я пам'ятаю, перший рік я, коли ще, здесь нічого цього не було, і я питався покупатися до 6 годин вечора, тому що після 6 вже сонечко заходило і тут вже все, така була холодрига, капець. У мене був спальник на чердаке, я там спав.
конец рабочего дня. Чердак, внизу пыль. Покупался под лестницей. Короче, вот такая вот обстановочка. Ну, короче, тут свой микроклимат, и на каждые 100 метров высоты температура падает на 1 градус, меньше становиться. Так що це все треба також враховувати. У мене 650 метрів тут над рівнем моря. Тому спускаєшся нижче і температура тепліша. Окей. Зараз иду в котельную, закину дров меньше, до завтра накидаю энергию тепла, чтобы была хата теплая, чтобы она не сырела. Далее будем рухаться, друзья, будет цікавіше, есть еще куда, есть что змінювати, есть что вивчати. И, скажем, мы еще не уперлись в какой-то порог знаний. Есть у нас еще куда двигаться. Спостерігайте, друзья. Всем дякую за лайк, подписку. Моим спонсорам окремо дякую, друзі. Всем добра, друзья. Итак, прокладываю канализационную трубу. Пролил, уже течет нормально. Вот. Это я утеплял пеноплексом эту стенку, залил ее бетоном. Вот. Сейчас буду разбирать вот эту вот стяжку и еще одну опалубку делать, чтобы здесь залить. Потом это все засыпаю. Будет здесь ровненький пол, порогов не будет. Вот такая вот история сейчас. Мужчин это укрепляет, оздоровляет, вот, развивает, поэтому ничего нету сложного. Сначала немножко страшно, но потом все хорошо.